Болгария на днях заблокировала попытку вхождения в ЕС своей сусідньої страны Северної Македонії, основываясь на націоналістичних взглядах. Як каже, там туди свобода. І держава Україна, і ми всі, многі люди йдуть до Європи. Чому? Бо хочуть мати європейський рівень життя, хочуть мати європейську культуру, традицію, демократію. Ну от ми тепер можемо представити собі. Наша Болгарія заблокувала Македонії у її право войти в состав Європейського Союзу. То ж недавно було на днях, і цей конфлікт виріс на конфлікт серйозний. ООН і ЄС взирають на всі заяви Македонії і заяви болгар і чекають, чим то закінчиться. Дивимося на цей конфлікт дуже уважно і ми, подкарпатські русини Закарпаття. Іменно на тих націоналістичних взглядах болгарів і заявився тот, уже кажемо, болезненний комплекс неповноцінності. Іменно ота, ми би казали, така боляча часть болгарського общества рахує, що македонці ніякий не народ, а тільки субетнос болгарського, їх язик взагалі не существує, а їх страна Северна Македонія – це історична болгарська територія, котра повинна вернутися в состав Великого Болгарського царства, і все, точка, більше ніяких. Подобний фанатизм інтегрального націоналізму, насильственної фанатичної асиміляції всіх народів на своє горе познали многі народи в Європі. І це ідеологічне сопротивлення, супроводження тих творців цієї ідеології нам знайомо. Вспомнимо московських большевиків. Сразу після Петроградського красного переворота провели непримириму боротьбу із придуманими російським шовінізмом. Но для нас це мало значить. Але друге, що московські большевики не русські також публічно дали команду українізувати русину Чехословакії. І то приказали робити чеським комуністам. А уви, многі з наших русинов голосували за комуністичну партію в період Чехословакії і тим самим були під влиянням пропаганди московського большевизму. У помощь московським большевикам був розроблений іще масонами древній така ідеологія інтегрального націоналізму. Що то значить? Що всякий народ, як писав Дмитрий Донцов, этот руський русофоб, попадаючий у сферу влияння української держави, має бути асимільований, або бути знищений, або стати гноєм для української нації. Цитую майже по тексту. Ясно стало, що інтегральний націоналізм являється грубейшим порушенням прав людини, а тому його не афіширують, йому слідують. І ще один варіант. Подобно сьому й македонський народ і його язик, котрий не є равний болгарському. Унікально похожий, до речі, з подкарпатськими русинами, нашим язиком. Ведь язик русино-подкарпатських також сохранений сме від древнішого слав'яно-руського язика. Граматичні основи і оригінальні словарі древнього карпато-руського язика дуже подобно і малоруському, старокиївському язику, принципіально, правда, відрізняються від сьогоднішнього української нової мови. Но національність і люди, котрі націоналісти, кричать, що русинського язика не є, а русини лише українці, а їх язик не є язиком, а лише субетнос. І вони повинні признати, що їх рідна мова українська і національність українська. Якщо ні, вони
формуються або на них формують суди і спецслужби у головні діла вороги України. Замітьте, на днях заявила Болгарія македонцям. Существування македонців, котрі заявляють, що вони македонці, є, цитую, нападінням на Болгарію. Существування македонського язика і його носителів, заявлення про це є нападінням на Болгарію. Вот почему Петро Медведь назвав эту крайню часть націоналістів болгарських як некий комплекс неповноцінності. Весь этот комплекс питань держиться на одному, на тому комплексові неповноцінності, що частина людей у нашій державі взирає на русинов Закарпаття, видять, що наш язик – це язик древній, слав'яно-руський древній язик, і його основи так близькі до старокиївського, старогалицького язика. І, увы, современний язик, українська мова далеко вже має інші форми. І тому, навірно, з великої зависті порахували, що і ми, русини, не сміємо заявляти, що ми русини, бо це нападіння на Київ або на Львов. Не сміємо казати, що у нас є русинський язик, бо це знову нападення. Нам повезло, скажу вам так, із державою Україну. В якому плані? Ми полюбили цю державу, голосували за неї, і українська мова для нас несложна, близька. Но ми ніколи не предвиділи, що в нашій державі сій нас будуть, як і болгари, македонців, за одно лише признання русина уже вважається нападінням на Київ або навіть злочином. Ми віримо, що ми то пережиємо, і прийде время, коли ці всі помилки будуть виправлені. Но ведь вот этот момент, коли возник конфлікт між Болгарією і Македонією, ведь це вже конфлікт непростий. Такий конфлікт завтра може виникнути між Україною і Словакією. Україна скаже, що русини на Словакії не русини, а українці. А це знову великий конфлікт. Наприклад, наш Петро Медведь дома русин, а коли перейде границю до нас, вже українець. Чим то закінчиться, не знаємо. Но в будь-якому випадку треба нам думати про те, як ми маємо бачити ситуацію свою. Не удивлятися, що і наші націоналісти, подобно болгарським, чувствують або несуть у своїх заявах той же комплекс неповноцінності, взирає на повноцінний, благодатний карпато-русинський народ Закарпаття, який нині громадяни України люблять державу свою. Хотять тут жити, але хотять жити, а не существувати. Хотять тут жити, а не стати гноєм чужого народу. Хотять тут жити, бо це русинська земля в складі України, і це наша земля предків, і ми її з любов'ю проголосували ввести її в склад України, і желаємо, щоб цього ніколи ніякі меншоварствосники не забивали.